Хасана, сейчас я тебе насыплю. Сиисточки хочете, да? Си и мяу, и дяу, и гау. Си, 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 си. Чолечка. Чолик. А, Хасана уже жде. Бачите, яка воспитана. Жде сейчас. Миска. Миска твоя. Ой. Каша. Ой. Шерхан, ты ще не воспитанный. Ты ще не воспитанный. Нельзя! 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 Сейчас вам миску наберу. Подождите! Нельзя! Не плачь, сейчас дам есть. Пупчик, не лез! Фердинанд, иди место, сейчас дам. Это Хасане. Так, чтобы Шерхан не втаскался. Ой, нельзя! Шерхан еще не воспитанный. Куда маламурить? Пошли. Нельзя. Идем, моя девочка. И мои китечки, и мои девочки, и мои мальчики. Вот как это мне вот эту кастрюлю на 10 литров? И всем раздать надо. И всем по дисциплине. И Шерхан у нас новый житель. Ой. Танцевщица ты моя. Все, идем-то. Идем-то до мысок. Треп. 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 А ну считайте, сколько у меня животных. Кто отгадает, тому Дед Мороз принесе в конвертику подарок. Еще есть черный кот, но его не видно. А ты криклива, не терпиться тобі. Ты ж не мовчишь, кричишь страшно. А? Ты разговариваешь, Юки? Ты разговариваешь? Юки! Шерхана пока закрием, чтобы он нам не мешал. Потому что он лезет до старших собак, они могут его покусать, напугать. Так, а Рися есть кастрюли. Хасана, ты уже все скушала? Рисюля, я тебе в хате лишила ежу. Сегодня каша вкусная, да? Вкусно. Рися, я в хаті тобі лишила. Нанюхала. Знаєте, що нанюхала? Там перепілка варилася. Там зварилась одна перепілка. От трохи є косточки от цієї перепілки. Рися, косточки. Ребята, хочу вам сказати, щоб будь-би не варила я. З чого були бульйони? Или там жири якісь? Взагалі, животні реагують по-разно. А от іменно як сварена перепілка, мої животні реагують, вони їдять, маламурять з огромним удовольствием. Це у нас там у перепелів петушок. Засунув голову, куди йому не треба. І все. І я ж не так часто у взрослий перепелятник ходю. А якщо від'їжджаю, то, звісно, не додивилась. Ну і прийшлось його нам зварити собакам. Не ліз, пострибайчиха! Чолі! Їж, каша тепла, зігрійся. В общем, Рися, ти, поки я дам всім їсти, ти і наїсися з каструлі. Яша, ну в хаті ж є для вас лишила. В хаті в мене два маленьких оцих котенка літніх. Яша і Рися і Кузя. О, диви, скільки м'яса. Рисюль, тікай. Рисюля, доця, на. На, моя любима, на, девочка. Це у мене курильський бобтейлер. Курильський бобтейлер. Вона дуже дорога кошка. Ну, їсть мені кашу, з якого зерна. Вона у нас стоїть, ця каша. Взагалі-то з ячмінки. Ну, можу невелику часть додати сюди кукурузяної дерті. Вона тяжола і надовго варить. І пшеничний. Пшеничний теж не треба багато, тому що
від пшеничної дерті глисти заводяться. Та й гуся, тікай. Тікай. Все. Зараз несемо ще Реміку, який охороняє наше хазяйство, котам. І ще малолеткам нашим новеньким. Вчора були в місті, вакцину не купила. Сьогодні поїдемо, вакцину йому треба купити. Його треба провакцинувати, обов'язково. Йдемте, мої колобочки. Тепер ви залишайтесь тут, а я піду котів кормити. Тому що ви ж в сарай залізете. А ну йдіть сюди, кс-кс-кс-кс. Бо в сараї там темно, не буде видно. Кс-кс-кс-кс. Та й гуся, йди сюди, кс-кс-кс-кс. Даша, Ляля! Ляля, кс-кс-кс-кс. А де Ляля ділася? Ляля! Кс-кс-кс-кс-кс. Що ж ви з одної миски всі? Іди сюди, Жужа. Жужа, кс-кс-кс-кс. Жужа, йди їж сюди. Ася, іди сюди, Ася. Їж тут. Даша теж, мабуть. Іди, Даша, сюди. Ой. Їж. Ще покормити цього маленького і покормити Реміка. Так же всім дали. Ніша, їж, що ти ждеш? Зараз дівчата все з'їдять, тобі не буде що їсти. Їж. Каша хороша, вкусна. Ти що, боїся, чи що? Ось так, ребятки, ми і живемо. Живемо і коло себе ще тримаємо животних, котів, собак. Часть із них прийомиші. Пишіть в коментарях, яких животних ви вирощуєте, содержите, любуєтесь ними. Всім пока!